Шведська компанія IKEA планує надавати українцям найнижчі ціни серед аналогічної продукції, а також першочергово розпочати онлайн-продаж та доставку власних товарів по всій території України. Також менеджмент компанії заявляє, що спочатку магазини будуть у центрі міста, пізніше, можливо, додадуть заклад харчування і далі будуть розвивати концепцію менших торгових точок в менш доступних місцях в районах. Нагадаємо, що перший магазин відкриють у Києві у 2019 році. Компанія підписала договір оренди на приміщення з київським ТРЦ Ocean Mall поблизу станції метро Лебідська. Магазин відкриють у новому форматі City Store.